за логікою, то треба нараховувати, ну, тому що це зарплата. Але на рівні технічно, як це зробити, на рівні звітності, то просто неможливо цю виплату в звітності провести. Ці технічні нюанси треба тільки з фондом вирішувати. І тільки чекати їхніх роз'яснень. Ну, звичайно, ну, на мій погляд, тут потрібно брати цей внесок, тому що це зарплата, як би там не було. Ну, ви просто запізнилися з виплатою цієї зарплати, але ж це зарплата. Ну, які підстави? Тим більше, що статистичні звітності, воно пройде як зарплата. І це по всім показникам воно проходить як зарплата. І ви виплачуєте їх, цю зарплату, застрахованим особам. Ну, там пенсійно видавав окремі листи, а тепер же вони втратилися. Ну, ми тут тільки про думки можемо казати. Ну, те, що логічно і що нелогічно. Це не передбачено. Якщо не передбачено, то потрібно консультуватися в відповідному фонді.